Доброго дня, мене звуть Уляна, я з міста Львова. Їхала в потязі довго, в очікуванні дива, і ось я тут. Це є дуже великий шанс, голос. Атмосфера напружена, звичайно, тобто всі переживають. Я також заразилася цим переживанням, але дуже все класно, позитивно, всі такі привітні, тобто все круто, мені подобається. Це як з коміксу, такий звук типу суперсила. Пяу-пяу. Щонеділі о 21-й на 1+1.